кожну кікімеру, в кожну сітку ми вкладаємо таку записку і вплітаємо всю свою материнську любов. Звертаємося до Бога, хай він береже наших воїнів. Ми їм дуже вдячні. Майже у промислових масштабах розгорнули виробництво маскувальних сіток та кікімор у Світловодську. Тут навіть розробили свою методику. Тут у нас натягнута повністю кікімера. Два рукава, середня полочка, спинка і ще одна полочка, і капюшон. Ось це ми все зв'язуємо, а потім Діма в нас вшиває. Олічка пришиває капюшон, армірують і виходить кікімера. Таких кікімер ми в'яжемо 4 штуки в день. Аби пришвидшити процес, зробили спеціальний станок. Тепер до виробництва може долучитися будь-хто без певних навичок, розповідає раціоналізатор Олександр Крилов. Доступ к кікімерам був мінімальний, 1-2 чоловік. А коли зробили станок спеціальний, то можна було до 10 чоловік підходити. За счет цього ми збільшили швидкість. Ну і качество, звісно. І стало цікаво працювати, тому що убрали вірьовки, зробили все на гвоздях, ну, більш стаціонарно. У Людмили Сливи син на передовій, тож аби зі свого боку наблизити перемогу, жінка приходить сюди щодня плести сітки. Поки не буде потреба в наших руках, ми будемо сюди ходити. У мене немає вихідних. Мене питають, а чого ти йдеш, сьогодні вихідний? Я говорю, в війні є вихідні? Немає. Ну, значить, і в мене немає. Місцеве ходить десь чоловік 12, мабуть, а то переселенці. Активно долучилися до процесу і тутешні переселенці. Для них колектив плетунів став другою родиною. Дуже-дуже-дуже хороші і добрі люди. Вони нам повіддавали все те, що нам потрібно було в перше время. Дуже хочу їм подякувати. Працювати волонтери почали з перших днів повномасштабного російського вторгнення і продовжуватимуть свою справу до перемоги. Найбільшою винагородою за свою працю тут вважають подяку від захисників за їх збережені життя. Ділали, а відзивів не було, і тому було, воно зависло. А коли прийшли вже відзиви, ребята благодарили, ну, у нас такий підйом. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, СІБІН.